Дякую, що приїхали на наш день поля. Постараюсь дуже коротко. Перше, хочу наголосити, що любі фунгіциди, все, що ви використовуєте, це не є панацею цього. Ізначально ви маєте, по-перше, вибрати правильний сорт, тому що є сорти дуже чутливі до болячок. Що б ви туди не лили, ви його не втримаєте, або буде дуже дорого. Друге, підготовить попередник, щоб був дуже гарний, найкраще там можливо пшениця, або такі, в яких не використовується специфічні гербіциди, такі як клопіраліт і всі інші. Тому що воно дає після дії, ви знову не доотримаєте. Третє, підготовить ідеально ґрунт. Ґрунт має, коли ви садите картоплю, розпушити. Картопля має бути прогріта. І тоді разом з патрульником я вам гарантую, що за 30-40 днів на вашій картоплі нічого не з'явиться. Але будь-який патрульник, я вам сказав, тримає 30-40 днів. Тепер взяти цьогорічні умови. Що в нас відбувалося? Дуже холодно було і дуже довго приїхав. Патрульник вже втрачає дію. Я б вам рекомендував використовувати каплю, знову ж таки, ґрунтові патрульники. Для чого? І промочити ґрунт, щоб не було вторичного зараження резотонного. От зараз ми теж дивіться, якщо ви побачите, бачите, це явно вже виражене резотонне, але це один кущик. Оце є дуже велика небезпека, ви можете мати таке все поле. І тоді ви сюди не лите, ви не встановите. Коренева, якщо загинула, вже все. Тому старайтесь використовувати декілька протрунів. Наприклад, на основі взяти той самий флодіексанил, кіроксил, системної дії і контактної дії. Крім резотонів, в ґрунті також є інші грибки. От якраз кіроксил вас оберігає від цих інших стресових умовах, а флодіексанил заражує від резотонів. Таким чином вам гарантія, що перший етап воно протримає. Потім повторно я б рекомендував би внести, у нас є такі продукти, не зареєстровані, з діючою речовиною прохлораз. От якраз через 30-40 днів внести в каплю, і у вас буде картопля ідеально чиста, якщо у вас є проблема з паршою, ви цю проблему заберете. До речі, це я перше, де я почув це з Херсоні, якраз сьогодні поле одним з фермерів, потім особисто перепровірив, да, так і є. Тобто на 30-й день внесете прохлораз, десь 2,5 літра, гарно промочите ґрунт, і вам гарантую, що раневий гнилий у вас не буде, навіть коли ви будете переливати. По вегетації. Я вам рекомендую, бачите, схема, просто це, я рахую, одна із таких самих кращих схем. Чому? Бажано довсходово, ґрунтово накрити таким чином, щоб ви по вегетації вже не працювали. Наприклад, як на даному ми бачимо рейси з прометрексом 1,5. Якщо у вас, наприклад, тяжкий ґрунт, я б додав прометрекса 2 плюс 2. І ще б додав би, якщо у вас там, наприклад, цибулі немає, то ті самі 300-500 грам метрибузина, і оця от смесь, я вам гарантую, у вас буде ідеально чисте поле. Або, наприклад, є ще в нас, ну, такий незареєстрований продукт, але конкуренти з діючим пендіганом, це в нас пендіган. Взяти рейсер, промотрець від пендіганом, і злаки ще буде тримати. І вам придеться тільки один раз підчистити агіло, і у вас буде ідеально чисте поле. Якщо є проблема в амброзії, рейсер – це ваш, до вашої допомоги. Тут у нас використовується проти королевського ЖК ремонт фаст. Дуже гарний продукт, мінімальна норма, про які починає працювати 0,5, ну високі температури, я все-таки рекомендував би 0,6. І я вам гарантую, що дві неділі до 21 дня у вас жука не з'явиться. В наступному сезоні у нас з'явиться продукт, конкурент для корагена. Буде називатися Кармаран, запам'ятайте його. Там унікальні дві діючі речовини, які вам будуть, ви можете працювати в високих температурах, і жука буде також тримати. Ми ж працювали, в тому році ми привозили його. Ну це ми йдемо, да. А не... Продукт ще був не за саме, реально хорошо работает. В наступному сезоні вже завозить. Буде як у карагена, який да. Буде яйця бить. Так. Воно все хорошо работает. Ну, конечно, мені мало времени, але я все одно скажу, щоб ви знали, як воно все це працює. Наприклад, коли ви обробляєте таким продуктом, як кармаран, вона накриває яйця. Якщо низькі температури, личинка з'їдає свою оболочку і зразу загине. Якщо високі температури, вона ж теж хоче вижити, менше втратити сили. Вона дірочку прогризає, але це маловато для неї, щоб зробити, але тільки листочок кусила, зразу опять же впала. Контактно-кишкова дія. Так. По фуніцидному.
перший обробіток завжди у вас має бути це як правило, це контакт. Всі болячки йдуть з грунту. От повні сходи картоплі, плазіна, грунтова, яка довго тримає, і буває всі види грибків, які на поверхні грунту. Тобто появу ви вже на 7-10 днів відтерміновуєте появу якогось захворювання. Потім у фазу 10-15 ви працюєте арела голови, і вже коли сформована маса, і у вас, як правило, тоді вже або дощі, от я працював би ще більш сильнішим, це банджофорд. Його і після цвітіння воно проведеться, коли сформована вегетативна маса. Коли є приріст вегетативної маси, я б ще сюди додав би, хоч у нас, на жаль, поки місць немає, але надіюсь, що буде системний продукт, тому що йде приріст, бо ці препарати як ліг, так і не є. Відбувся приріст, ця частина не захищена. Тому я обов'язково ввів би якийсь продукт системний, для того, щоб у вас повна захисна стала. Так, кустодія. Альтернарія. Дуже теж велика проблема. У нас як цвіток через згорить, так і альтернарії може згоріти. Теж, щоб ви запам'ятали, одні говорять, там треба один азекстрибін, другий азол. Тільки у комплексі азол із стробом мають гарну дію. От якраз у нас виходить кустодія, там і тебуконазол, і азекстрибін. Тобто ці дві діючі. Якщо одна діюча, вона може на початку, наприклад, перший рік у вас працювати, потім звикання, на другий рік ви азетобіном нічого не можете зробити. Або навпаки, працюєте двоказолом те саме. Коли воно в парці йде, ці діючі, тобто якщо діючі є строп і азол разом, знайте хороший продукт проти альтернарії. Потім уже під кінець вегетації, ну тут аревагут, я так розумію, було там ще на складі, ну я б все-таки от зараз би на цьому полі, я ще вніс би банджофор. Бо це в мене гарантія 7-10 днів. Що так профілактично, воно і ареву голову. Якщо ви бачите, у вас дощів нема, вологи нема, звісно, можна спрацювати дешевше продуктом. Я розумію, що банджофорд дорожче, як арева голову, але якось більш спокійніше. Так, і хотів би сказати ще за лінійку нашу. Коли їх використовують? Значить, антистресанти, оце висока температура жира, у вас по-любому має бути антистресант, міноксиліум. Якщо у вас, наприклад, побачили якусь післядію, якогось гербіцида, ви ну, взяли, поміняли з сусідом поле, ви не знали, що ви там використовували, і у вас післядія. Для того, щоб картоплю вивести із стресу гербіцидного, тут вам має бути експерт гроу декілька раз. Тоді, коли вже сформовані бульби, теж хотів би зауважити, коли все-таки використовують мікроелементи. Мікроелементи бажано використовувати, коли вже є сформована бульба. Пояснюю чому. Коли є спека, якщо у вас нема краплі, нема зрошення, картопля без зрошення, рослина з грунту, сухий ґрунт, що вона може взяти? Нічого. А їй для життя треба і той самий бор, і той самий кальцій, бо вона ще розвивається. Звідки вона візьме? Візьме із дочірньої, те, що вона з дочірньої бульби, з того, що вона сформувала, вона тут витягне. І тоді у вас виходить, що ви скосили і чекаєте, коли формується шкірка, а вона не формується. Тому що бор був забраний, кальцій був забраний. А це шкірка. І за чого у вас виходить, довго ви чекаєте. Тому в цей період інтенсивно, кожні 7-10 днів, це недорого, використовувати кальцій бор. І якщо якесь голодування, то взагалі мультики використовувати. Якщо будуть казати, що там прирост врожаю, я вам говорю, це якість вашого врожаю. Тому що шкірка – це ж товарний вигляд. Дупло – не дупло. Це також товарний вигляд. Вам легше продавати. От основна ціль мікроелементів, щоб рослина краще переносила стреси і був гарний товарний вигляд, який ви можете продати дорожче. Так, старався коротко, але не знаю, чи вложився. Отлично. Дякую вам.